Австралія – загадкова країна, в якій дикі кенгуру спокійно живуть практично поруч з людьми. Хмарочоси не є рідкістю у великих містах, а сама країна кишить тисячами туристів. Туристи можуть насолодитись чудовими краєвидами або познайомитись з цікавими та небезпечними представниками фауни, або, наприклад, прогулятись на розкішній яхті уздовж усього узбережжя. Австралія – це країна контрастів. У ній кожен знайде для себе щось нове. Але чи все ви знаєте про цю країну? Якщо ні, то сьогодні я, Марта Іванова, все розповім вам про цю країну-материк, яка омивається Індійським та Тихим океанами. Історія Австралії доволі коротка, та не дайте себе обдурити. Перші люди там з'явилися ще 40 тисяч років тому. Та через своє географічне положення бурхливий розвиток країни почався лише у 17 столітті. До цього єдиними мешканцями Австралії були аборигени. Першими європейцями, які побачили новий континент, були голландські дослідники. У 1688 році на північному заході цього величезного острова висадився Вільям Демпир. У 1788 році на материк прибув відомий англійський дослідник Джеймс Кук, який склав повну карту східних берегів Австралії. Тоді почався колоніальний період розвитку країни. Проте варто сказати, що спочатку Австралію використовували як велику в'язницю, куди відправляли політв'язнів. Такий статус мала ця країна протягом 80 років, але потім у період золотої лихоманки туди приїхало багато золотошукачів з Китаю, і країна стала оживати. У 1901 році утворився перший уряд, який об'єднав незалежні колонії Австралії під одним прапором. В наші дні Австралія офіційно іменується Австралійським Союзом і є однією з найбільших країн у південній кулі Землі. Вона повністю займає територію материка, а також до неї відноситься кілька прилеглих островів. Австралія є шостою за розміром державою. Її площа становить 7,7 мільйонів квадратних метрів. Столиця Австралії – Канбера. Але варто сказати, що найбільш популярним містом в країні є Сідней. Значну частину країни займають пустелі і напівпустельні території. Але попри це Австралія має різноманітні ландшафти – від альпійських луг до тропічних джунглів. До речі, через свій розмір і суворий пустельний клімат, який панує на більшій частині континенту, Австралія займає 9-те місце в списку найбільш малонаселених країн у світі. Знаходиться країна у південній кулі, тож її називають країною навпаки, адже літо там триває з грудня по лютий, а зима – з червня по серпень. І ще цікава інформація. Зоряне небо в австралійців зовсім не таке, до якого ми звикли. Зірки там рухаються справа наліво. Також у зворотньому напрямку, тобто проти годинникової стрілки, рухається сонце небосхилом. Через це складається таке враження, ніби воно заходить на сході і сходить на заході. Оскільки Австралія була англійською колонією, рух тут, як і у Британії, лівосторонній. Відповідно, машини тут з кермом на правій стороні. Що стосується мови, офіційною є англійська. Проте до європейської колонізації на континенті було близько 300 тисяч австралійців, які розмовляли понад 260 мовами. Багато з них збереглися і до нашого часу, але розмовляють цими мовами дуже маленькі групи людей. На сьогодні з близько 150 живих австралійських мов майже всі перебувають під загрозою зникнення. В наші дні Австралія увійшла в число перших країн світу. Вона може похвалитись як і культурною спадщиною, так і високим рівнем життя. А на цьому я з вами прощаюсь. Це була Марта Іванова. До нових зустрічей. Па-па!